радий вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Коли Моїсей отримав від Бога інструкції для будівництва скинії зібрань, він отримав не лише план з подробицями, він отримав підтвердження Божої присутності серед свого народу. Так Господня хмара над наметом була перед очима усього ізраїльського роду вдень, а вогонь був над ними уночі впродовж усіх їхніх подорожей. Коли ж Моїсей закінчив будівництво скинії, то написано: «І Господня слава наповнила намет». Будівництво та устрій скинії – це прообраз устрою і будівництва нашого життя. Слова апостола Петра нагадують нам, що ми, як живе каміння, збудовані в духовний дім, маємо бути святим священством, що приносить духовні жертви Богові. Наше життя має стати приємним ароматом для Господа через Ісуса Христа. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. Так само, як Господня слава наповнила скинію, Бог бажає, щоб Його слава наповнила кожну сферу нашого життя. Все має бути місцем, де виявляється Божа слава.